Чи безпечні мости у Сумах? Сьогодні це визначали спеціалісти з Харківського дорожнього транспортного університету. Скільки мостів випробовували та у який спосіб? Дивіться далі у сюжеті Ірини Касьяненко. Це міст по вулиці Горького через річку Стрілку. Для того, щоб його випробувати, на півгодини тут перекрили дорогу. Оцей місток після війни, бачите, був запроєктований з того матеріалу, який був під руками. За ці роки він ні разу не фарбувався. Тому подивіться, яка корозія. От з цією метою ми її перевіряємо, що ж він витримує. І зробивши перерахунок, під ті навантаження, які зараз передбачені нормами, робимо висновок, можна ці навантаження пропускати чи не можна. Випробовували цей міст за допомогою 4 вантажівок зі щебінкою загальною вагою 80 тонн. Під мостом у цей час зробили виміри. Після цього автомобільний рух на ньому відновили. Загалом сьогодні спеціалісти із Харкова перевіряють 3 сумські мости. Це міст по вулиці Горького, міст по вулиці 20 років перемоги та міст по вулиці Білопільський шлях. Ми вибрали 3, з нашої точки зору, самих аварійних моста. Якщо спеціалісти прийдуть до висновку, що мости потрібно ремонтувати і вони знаходяться в аварійному стані, ми будемо ходити з пропозицією до депутатів Сумської міської ради про виділення бюджетних коштів на капітальний ремонт цих мостів. На випробовування 3 сумських мостів з міського гаманця виділили близько 150 тисяч гривень. Перші результати перевірки будуть відомі у серпні. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.